Добрый день, друзья, не добрый день, недруги. В украинских пабликах часто размещают такие ролики, вы сейчас увидите, о чем я говорю. И делается это для того, чтобы авторов этих видео разыскали сведомые и наказали как следует. Потому что, как правило, вслед за подобными роликами следуют ролики с извинениями. Мені все одно, типу, блін. То, що вони нас захищають, то вони мають цим гордитися і бігати і казати, які вони охерені. Просто зараз такі хлопці, що, як вам сказати, вони, наприклад, зустрічаються там чи знайомляться з дівчиною і пишуть: «О, та я захищаю вашу державу, завдяки мене ти тут сидиш в ефірах» і так далі. Та кому ти треба, Боже? Не хочеш, не воюй, тебе хто сюди запхав чи що? Ну я не розумію, хто тебе туди просив йти? А що я маю туди йти? Одне питання. Туди йдуть і лише якісь придурки. Бо тому що тут нема що захищати. Це не держава, розумієте? Тут постійно було важко жити всім людям. Відколи прийшов Порошенко, тут відколи незалежність, тут нічого доброго не було і не буде. Ну, бо просто я тут народилася, я вибирала, де мені жити чи як. Мені от 18, я прошу вибачення за сказаними мною словами, які я неправильно вам донесла. І насправді не мала такої думки щодо нашої держави і наших хлопців. Також попрошу вибачення у наших хлопців з ЗСУ. Я щиро поважаю нашу державу та нашу незламність.